Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська з Микитою або Ukrainian від Микита. Нагадую, що цей канал спрямований для людей, які вчать українську як іноземну. І для того, щоб покращити своє слухання української мови, я роблю для вас коротенькі відео на 10-15 хвилин, які підбираю на різні теми з різним словниковим запасом. Тому вам не потрібно шукати різні подкасти, різні канали, де можуть розповідати про одне і те саме. Тут кожен тиждень виходить нове відео на різну тему, який до того ж розповідає щось про історію, культуру України. Якщо ви хочете підтримати цей канал, що буде для мене дуже важливим знаком того, що я роблю свою справу недаремно, ви можете побачити посилання на додаток Buy Me a Coffee в шапці профілю цього каналу. А сьогодні я розкажу вам про українську інтелігенцію. На початку ХХ століття українська інтелігенція формувала не лише науку, мистецтво та політику, а й сам дух тогочасного міського життя. Уявіть собі, Київ, широкі вулиці, затінені липами. Липа – це дерево. Вузькі провулки, де чути легкий гуркіт кінних екіпажів і неспішні кроки перехожих. На Хрещатику чоловіки в елегантних сюртуках і капелюхах, дами у вишуканих сукнях, що виблискують перламутром гудзиків, у рукавичках із тонкого мережева. З парасольками від сонця вони заходять у книгарні, сперечаються в кав'ярнях про нову статтю Грушевського, цитують лісову пісню Лесі Українки. Архітектура цього періоду відображала дух часу, поєднання європейських модерністських традицій із національними мотивами. В містах з'явилися будівлі у стилі модерн із плавними лініями, вишуканими фасадами, орнаментними вітражами та майстерною ковкою балконів. Водночас архітектори свідомо зберігали елементи народного мистецтва, відтворюючи мотиви дерев'яного зодчества та козацького барокко. Театри, університети, музеї ставали не просто спорудами, а символами високого рівня культури. Великий Київський університет із колоннами уособлював стабільність і силу знань. Одеська опера зачаровувала своєю розкішшю у стилі віденського барокко, а Львівський народний дім об'єднував інтелектуальну еліту міста. Забудова міст відображала зростання й утворення інтелігенції. У просторих прибуткових будинках з високими стелями оселялися професори, митці, науковці, які облаштовували свої домівки бібліотеками, мистецькими салонами, майстернями. Полтавський земський банк у стилі українського модерну, Київський будинок з химерами Городоцького. Усі ці споруди стали маніфестом інтелектуальної доби. Кожен будинок, кожен театр чи університет не просто виконував утилітарну функцію, а й виконував, надихав, формував культурний простір. Українська інтелігенція через архітектуру творила міста, де панувала атмосфера розвитку, освіти, мистецтва, де кожен фасад, кожна арка і кожен зал сповнювалися ідеями і духом епохи. Інтелігенція була рушієм змін. В аудиторіях університетів викладачі з сивиною у вусах читають
лекції про історію українського права, про сучасні тенденції у світовій медицині. Майбутні лікарі в довгих білих халатах уважно записують слова професора, бо знають, згодом їх чекають клініки, де вони лікуватимуть звичайних киян і харків'ян. У театрах нові вистави трупи Марка Кропивницького. Гасне світло, і на сцену виходять актори у вишуканих костюмах, відтворюючи перед глядачами характери українських інтелігентів, їхні надії та боротьбу. Газети друкують статті про новітні досягнення науки, а ще про сенсацію в літературі. В одній із кав'ярень Львова кілька молодих письменників жваво дискутують про новий роман Ольги Кобилянської. Над дерев'яними столиками витає аромат міцної чорної кави. Крізь великі вікна видно, як площами неквапливо крокують студенти в капелюхах із книгами під пахвою. Отут. У залах гімназії у цей час вчителі пояснюють учням тонкощі латини, історії, математики, а в просвітах проходять вечірні курси для тих, хто прагне знати більше, хто мріє про іншу країну, освічену, прогресивну, європейську. Майстерні художників заповнені полотнами. Молоді митці, натхненні європейськими модерністами, експериментують із формою, кольором, символами. Серед них Олександр Архипенко, який уже незабаром здивує світ своєю новаторською пластикою. У цей самий час у консерваторіях Києва та Харкова звучать народні мотиви в аранжуванні Лисенка. Вечорами в будинках інтелігенції влаштовують салони, запрошують письменників, музикантів, акторів. Тут читають нові вірші, говорять про свободу думки, дискутують про майбутнє країни. Інтелігенція початку ХХ століття – це не просто верства освічених людей, це справжні ідейні лідери свого часу, які в міських квартирах із високими стелями та дерев'яними підлогами, у залах театрів, у лабораторіях, університетів творять нову Україну. Вони не лише говорять, вони діють, пишуть підручники, відкривають школи, видають газети, організовують виставки. Їхнє життя наповнене культурою, спрагою знань і, головне, усвідомленням до того, що Україна гідна бути серед найосвіченіших націй світу. Отака історія, друзі. Пишіть, що ви знали про початок ХХ століття на цей період, що відбулося в Україні. А пишіть також ваші враження від цього контенту. Можливо, ви б хотіли якусь нову тему, якась цікава тема для вас. Ви можете написати, я з задоволенням розкажу вам про це. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, посилайте це відео вашим друзям. Це дуже важливо для поширення цього каналу. Це дає мені розуміння, що ці відео комусь потрібні. Ну а я бажаю вам гарних вихідних, гарного тижня. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!